потяг до страйку. Українські залізничники грозять Кабміну за вмерлим сполученням. З Аеросвіту по нитці пасажиру на компенсацію. Постраждалі починають вибивати перші гроші зі скандального перевізника. Мандатний оберіг на все життя. Як колишні народні депутати перетворюються на ВІП-пенсіонерів. Дорога до елітарної купелі. Столичні комунальники аврально покращують шлях Януковичу до Хрещенської ополонки. Лише найголовніше та найцікавіше про цю середу далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Жіночий десант на підтримку Юлії Тимошенко. До акції «Непокори» екс-прем'єра приєдналися три народні обраниці – Олександра Кужель, Тетяна Слюс та Людмила Денисова. Представники фракції «Батьківщина» приїхали сьогодні до Качанівської колонії і дійшли висновку, що цілодобове відеоспостереження тюремники ведуть лише за Тимошенко. У жодній з камер колонії відеотехніка більше не розташована. Відтак, відвідавши свою лідерку у лікарні «Укрзалізниці», відмовилися залишати кімнату побачень. За словами Сергія Власенка, жінки мають намір залишатися на 9-му поверсі клініки, поки не будуть виконані вимоги екс-прем'єра. Насамперед, щодо припинення відеоспостереження за нею та надання телефонного зв'язку. Представники пенітенціарної служби заявили, що заяв про приєднання депутатів до акції опозиціонерки не отримували. Чи виконають свої погрози нардепи, стане відомо вже незабаром. Короткотривале побачення мало закінчитися о 20-й. Нема ні в душевих, ні в камерах, де вони сплять, ні там, де вони переодягаються. Єдине, слідкують за коридорами. В кожному місці знаходження людей, які за ґратами, є таксофони, які згідно діючого законодавства мають право за свої власні кошти телефонувати своїм рідним. Ми вимагаємо всією командою виконання вимог нашого лідера. Якщо вони не покинуть по стечінню 4 годин, значить, депутати нарушать закон. Я вас уверяю, що наші дії будуть відповідати діючому законодавству. Тюремні нари на медичне ліжко все ж замінить Юрій Луценко. На початку наступного тижня екс-міністра етапують до столиці на лікування. В одній з приватних клінік Києва Луценкові мають зробити операцію на кишечнику. Послуги медиків сплатить родина ув'язненого. Наразі у клініці готуються до прийому специфічного пацієнта. Перед операцією експосадовцеві дозволили провести 3 дні із родиною у рамках довгострокового побачення. Залізничники вийшли на протест під Кабмін. Працівники «Укрзалізниці» погрожують зупинити залізничні шляхи, якщо їх не почують. Від уряду вимагають підвищити зарплату. Також мітингувальники незадоволені масовим скороченням працівників. За їхніми словами, людей звільняють буквально за дрібниці. У відповідь на такі заяви Міністерство інфраструктури запросило протестувальників на переговори. Вже після діалогу залізничники повідомили, що їх таки почули. Зокрема, пообіцяли підвищити платню, припинити звільнення і не приватизовувати «Укрзалізницю». Та от міністр інфраструктури Володимир Козак повідомив, що питання лише вирішується. Включаються, ведуть переговори, і всі питання будуть рішені. Вибивати компенсації з Аеросвіту радить пасажирам голова Держінспекції з питань захисту прав споживачів. Але для цього потрібно буде звертатися до суду. За словами Сергія Оріхова, захисники прав споживачів іще минулого року хотіли покарати перевізника за неякісні послуги. Аеросвіт мало штрафувати на майже 130 мільйонів гривень. Але компанія оскаржила це рішення у суді. Довести протилежне ревізори просто не встигли через реорганізацію їхнього підприємства. Справу проти Аеросвіту тоді закрили. Нині голова Держінспекції з питань захисту прав споживачів радить не зволікати. Від проблемної компанії вимагати як компенсації моральної шкоди, так і виплати грошей за змарновані дні. Це передбачає закон про повітряні перевезення. Однак експерти не певні, що людям вдасться побачити хоча б якісь кошти. Про наміри отримати компенсацію, нагадаю, уже офіційно заявили 1700 пасажирів. 250 або 350 євро компенсація в сутки. Взяти путівку, взяти білет і звернутися з исковим заявленням в суд. Кожен, хто пред'явить свій іск, стане в чергу і отримає свої гроші. І юридичні особи, і фізичні особи. Це питання врегульовано. Але чи там гроші ці будуть? Можливо, вже всі активи цієї авіакомпанії виведені, і тільки одна назва лишилась. І тоді... Через осоромлення на весь світ таки полетять голови. Тим, хто готував провальну угоду про будівництво ЛНЖ-термінала, варто чекати звільнень. Про це заявив міністр енергетики Едуард Ставицький. А от визначатиме винуватців один із підписантів – Владислав Каськів. Раніше, нагадаю, урядова комісія вирішила, що він заслуговує на догану. Міністр Ставицький цю кару називає достатньо суворою і вже найближчим часом обіцяє знайти нових інвесторів для проєкту. Наразі є 3 компанії-претенденти – зі США, Кореї та Китаю. Скандальну угоду, нагадаю, було підписано у листопаді минулого
минулого року. Профінансувати проект мала іспанська компанія Guess Natural Fenosa. Але, як з'ясувалося, згодом ці її обов'язки підтвердив лижний інструктор, який взагалі не мав на те повноважень. Для самої компанії інвестиція в український газовий проект виявилася сюрпризом. Визначимося остаточно до кінця січня, яким чином ми, чи буде нова угода підписана, чи це буде в рамках цієї угоди. Але я вважаю, що мусить підписана бути як щонайменше додаток новий до цієї угоди, щонайменше, а може і нова угода. До депутатської зарплати іще і депутатська премія. Щомісячну надбавку у майже 100% до зарплати, а це 14 тисяч гривень, головам фракцій у Верховній Раді встановив спікер. Рішення Володимир Рибак ухвалив на тлі повернення мандатовласникам усіх пільг, яких вони були позбавлені торік. Навіть більше, у цьогорічному бюджеті країни знайшлися гроші на утримання обранців попередніх скликань. Про небідне життя колишніх народних депутатів далі розповість Ярослав Кричко. Ще місяць тому він був народним депутатом. Сьогодні Юрій Гримчак безробітний, але бідувати не буде. У цьогорічному бюджеті, на відміну від року попереднього, гроші на утримання екс-обранців є. Ну, якщо рахувати, що в середньому ми там отримали біля 14 тисяч, то десь така вона, мабуть, буде, ця матеріальна допомога. Отримувати такі кошти щомісяця протягом року можуть понад 280 депутатів попередньої каденції, які не потрапили до парламенту сьомого скликання і не можуть працевлаштуватися. Юрій Гримчак каже, що роботу шукає. Але місце гідне статусу службовця першого рангу знайти складно. Я можу працювати керівником району, області або міністерства. Зрозуміло, що як депутат з опозиції я не буду працювати і мені цього ніхто не пропонував. Якщо ти йдеш якусь фірму працювати приватну, да? То в нинішніх умовах це майже 100%. Завтра туди прийде за тобою податкова. В активному пошуку роботи колишні депутати можуть перебувати навіть до пенсії. Починаючи з другого року безробіття, їм передбачена допомога у сумі близько 7 тисяч гривень на місяць. Він зараховується до резерву кадрів Головного управління Державної служби України. Перший рік вони отримали 100% заробітну плату, в другий і наступні 50%. У 2009-му ці гроші отримували понад 150 екс-депутатів. Скільком колишнім обранцям держава компенсовуватиме безробіття цьогоріч, стане відомо за кілька місяців, кажуть в Асоціації народних депутатів. Окрім матеріальної допомоги, вони можуть розраховувати на безкоштовне лікування, часткову компенсацію санаторно-курортних путівок та на використання автомобілів Верховної Ради протягом 10 годин на місяць. Позбавити усіх привілеїв може ось цей законопроект нардепа Батьківщини Андрія Пишного. Документ передбачає скасування витрат на пільги як для колишніх, так і теперішніх обранців. За рахунок чого? Де економічні передумови для відновлення додаткових пільг по матеріальному санітарно-курортному медичному забезпеченню народних депутатів? Грошей в країні немає. Я получає пристойну пенсію 16 тисяч гривень. Таких депутатів на відпочинку, як комуніст Юрій Соломатін, в Україні майже 1000. ВІП-пенсіонером обранець 3-го та 4-го скликань себе не вважає. Бізнесу, мовляв, у нього немає, тому забрати у Соломатіна і віддати народу – це не вирішення пенсійної проблеми. Давайте ми цим гадам, депутатам, все у них заберемо. Вот таким вот, как я, например, все заберем, пусть они зубы на полку и живут, как хотят, и нас не интересует, как будет их жить, их семья, пусть они там как-то крутятся, да? Это получится копейки и гривни. Это не решение вопроса забрать у одной категории и отдать другой. У ще одного пенсіонера Олександра Мороза, окрім ВІП-пенсії, власний кабінет на вулиці Банковій. Колишній голова Верховної Ради каже, тут він продовжує працювати і зустрічатися з виборцями. Останнім, переконаний як спікер, за рахунок депутатів життя не покращиш. Я колись підрахував, якби ми, значить, що обходиться утримання депутатів чи Верховної Ради виборцям, за рік вкладали десь 28-30 копійок на місяць, платити треба було виборцю. Тобто це не такі страшні витрати. Не проти обмежень депутатських пільг в Асоціації народних депутатів, але тут вважають, що є обранці, які їх справді заслужили. Не можна вважати, що парламентар повинен бути зганьблений до того, що він повинен стояти нижче найнижчого. Відношення до сьогоденного парламенту, в якому твориться бозна що,
і в якому члени цього парламенту знеславили себе громадською поведінкою набагато більше, ніж попередні скликання, не можна сплутувати з тими, хто робив цю державу. Чинні нардепи мають право не лише на безкоштовні авіаперельоти чи лікування і відпочинок. Від держави народні обранці можуть отримати 30 тисяч гривень одноразової допомоги на оздоровлення або ж грошову компенсацію для покращення своїх житлових умов. На все це у бюджеті передбачено майже 900 мільйонів гривень. Ярослав Кречко, Антон Деркач та Кирило Лазаревич, ТВА. Розголосу на весь світ хочуть шахтарі-пікетувальники. Обіцяють заявити до Міжнародної організації праці про порушення трудових і конституційних прав українців. Зокрема, про те, чому шахтарям довелося захоплювати кабінет директора шахти «Червоний партизан». Керівництво профспілки заявляє, оприлюднення проблеми на міждержавному рівні – єдиний вихід, який допоможе остаточно вирішити проблему у галузі. Поки конфлікт вдалося загасити, масових звільнень гірників не буде. Наказ, за яким люди мали полишити роботу, визнали незаконним. Попри це, залишилися іще проблемні питання. Люди хочуть знати, навіщо проводиться реорганізація шахт. Побоюються, що це схема для подальшого їхнього закриття. Профспілка вважає цілком імовірним нові акції протесту. Мовляв, обов'язково вийдуть на вулицю, якщо зрозуміють, що їм просто задурюють голови. Если мы не увидим со стороны ДТК решений вопросов, не только в плане увольнения, да, и профсоюза, а в целом ситуация, потому что не только ведь свердловские шахтеры страдают, да, в целом Донбасс поставлен на грань вымирания. Если мы увидим, что это просто очередная игра, ну, я скажу так, у нас последователей будет много. Погорів на легких грошах. У Красному Лучі на Луганщині затримали на хабарі заступника міського голови. Чиновник вимагав 10 тисяч гривень від керівника одного з автотранспортних підприємств за дозвіл на проїзд містом важкої техніки. Нагадаю, автоперевізники Красного Луча ще минулого року звинуватили місцеву владу у корупції та запровадила так званий транспортний податок для вантажівок за в'їзд до міста. Одна поїздка коштувала від 100 до 300 гривень. Міська влада здирництво пояснила відсутністю у міському бюджеті грошей на ремонт дорожнього полотна, а на отримані кошти обіцяла залатати дірки на дорогах. Водії за півроку покращень не відчули, тож і постали проти поборів. Затриманий під час передачі хабара чиновник наразі під вартою, загрожує йому до 10 років позбавлення волі. Мы официально обратились в Генеральную прокуратуру и в прокуратуру области, где расписали всю незаконность деятельности органов местного самоуправления. Водителей ограничить в их правах, а именно в праве передвижения, и заставлять вымогать у них за проезд деньги, это было впервые. У справі проводяться слідчі дії з метою з'ясування всіх обставин правопорушень. Покарання передбачено від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю, а також з конфіскацією майна. Спецзамовлення для вождя держави. Змивати гріхи на водохреще Віктор Янукович поїде відремонтованою дорогою. Центральні вулиці столиці, якими кияни їздять кожен день, і досі вкриті дірками, а от на вулиці Приозерній уже покращують шлях для президента Януковича. Комунальники активно латають клаптик асфальту. Кажуть, вже за 2 дні гарант зможе безперешкодно проїхати до Хрещенської ополонки. Працюють по 8 годин, але жаліються, бо зарплатню затримують. В адміністрації президента на запит журналістів ТВАЙ не відповіли. Він буде тут, через 2 дні буде там, купатися буде. І ви спеціально для нього ремонтуєте? Так, так, і ми спеціально будемо. Всіда стараємося, щоб 300 років жив. Інші новини цього дня далі у випуску, і, зокрема, поговоримо про таке. Кінець діда Хасана. У Москві застрелили короля російської мафії. Горіло сіно над сіною. Французькі фермери влаштували пікетну ватру у Парижі. Холерний острів. На Кубу повернулась небезпечна епідемія. Кримінальний світ колишнього СРСР очікує на зміни та переділ власності. У Москві застрелили найавторитетнішого з досі живих злодіїв у законі Аслана Усояна, або, як його частіше називали, діда Хасана. 75-річного короля злочинного світу застрелив снайпер на виході з неофіційної резиденції столичного ресторану «Старий Фаетон». Як повідомляють слідчі, кулі випустили зі спецназівського автомата із глушником. Разом з ним вбився поранив 30-річну жінку, і чи виживе вона, поки невідомо. Хто
вчинив замах, не ясно. Версій багато – від суперництва із грузинськими злодіями у законі до конкуренції за будівельні підряди в Олімпійському Сочі. Проте поліція очікує на новий спалах кримінальних розбірок. Зокрема, можливо, і в Україні, де загиблий начебто мав кілька бізнес-проєктів. Так, 2 роки тому його затримали у Бориспільському аеропорту із фальшивими документами і депортували. Хроніки малійського протистояння. Франція розпочала наземну військову операцію проти ісламістів. Військове командування країни повідомило про початок вуличних боїв із повстанцями за місто Діабалі. Його бойовикам вдалося окупувати у понеділок. Сюди також була направлена колона із 30 бронетранспортерів. Французькі військові пояснюють потрібність сухопутної операції тим, що авіаудари виявилися неефективними, адже бойовики прикриваються мирними громадянами, немов живими щитами. У такий спосіб бомбардування неминуче призведе до безвинних жертв. Французьке командування запевнило, їхні військові не атакуватимуть за найменшої вірогідності шкоди мирним мешканцям. Малійська війна отримала широку міжнародну підтримку. Зокрема, Парижу вдалося отримати схвалення ООН, США, Канади та більшості країн Євросоюзу. Останні, в свою чергу, бачать у конфлікті загрозу і для себе. Я повідомила президентові, що ми надамо транспортні засоби, зокрема 2 літаки «Трансал», аби доправити військових у Бамако. Я вважаю, що час тисне на нас. Німеччина бачить забезпечення спокою у регіоні як частину своєї власної безпеки. Адже тероризм на півночі Малі – це загроза не лише Африці, але й Європі. Вогонь і дим на вулицях Парижа. Французькі фермери протестують проти нової екологічної директиви із захисту водних ресурсів. Для селян вона обернеться новими вимогами з організації і вивезення стічних вод із високим вмістом нітратів, як наслідок новими витратами. Тож вони і прийшли до Міністерства сільського господарства із самого досвіта зі звинуваченнями. Мовляв, міністр та загалом уряд не змогли захистити французьких фермерів від брюссельської бюрократії, адже нову екологічну директиву запропонували саме у Брюсселі. Протест завершився тільки з приїздом поліції, яка одразу кинулась гасити палаюче сіно. Ми вимагаємо від президента Оланда звільнити міністра, тому що той занадто догматичний і не хоче вникати у суть речей. Це нове регулювання зашкодить нашій роботі. Нам доведеться витратити купу грошей на модернізацію. Проте чомусь ніхто не хоче ухвалити якийсь закон, що хоч трохи полегшить нам продавати продукцію. На острів Свободи повернулась холера. У декількох районах кубинської столиці зареєстрували уже понад 50 випадків цієї хвороби. Міністерство охорони здоров'я країни повідомило, що на даний момент розповсюдження недуги практично припинилося завдяки вжитим заходам і закликало громадян посилити заходи гігієни. Нагадаю, наприкінці серпня минулого року влада Куби оголосила, що їй вдалося приборкати спалахи холери, які близько 2 років загрожували життю кубинців. Тоді джерелом захворювання опинилося місто Мансільо. Хворобу діагностували у 400 людей, а 3 із них померли. Нові постріли в американській школі. 2 людини загинули в результаті конфлікту на стоянці коледжу у штаті Кентукі. Зловмисники здалися поліції. Як заявили правоохоронці, стрілянина виникла на побутовому ґрунті. Та після нападу на школу Ньютауна, внаслідок якого загинули 20 дітей та 6 вчителів, тема застосування зброї привертає у США посилену увагу. Зокрема, від сьогодні Україні почали обмежувати володіння зброєю. Штат Нью-Йорк підтримав законопроект, який обмежує володіння штурмовою зброєю, боєприпасами, а також посилює контроль над психічним здоров'ям покупців вогнестрілів. Президент Барак Обама виконав обіцянку і попросив Сенат обмежити володіння потужним вогнепалом. Британська поліція оприлюднила подробиці падіння гелікоптера у Лондоні і назвала причину ранкової катастрофи. Отже, за даними правоохоронців, усе сталося через погані погодні умови. Пілот просто не побачив башту будівельного крана і врізався в неї. Палаючі уламки упали на дорогу, пошкодивши 2 автівки та спричинивши пожежу у 2 прилеглих будинках. Аварія забрала життя 2 людей. Один із них – пілот, інший перебував під час аварії на землі. 13 людей отримали поранення, 7 із них надали допомогу на місці, інших доправили до лікарні. Відомо, що минулого тижня Національна служба повітряного руху попередила пілотів про підйомний кран у цьому районі. За словами експертів, вертольотам не можна наближатися до висотних об'єктів ближче, ніж на 150 метрів. Чому пілот порушив ці правила, поки слідству невідомо. Я був на верхівці будівлі, виконував роботу якраз над дорогою. Я бачив, як гелікоптер наблизився та зіткнувся зі стрілою крана. Після цього вертоліт впав на землю, кабіна крана також злетіла, а стріла так і залишилася висіти.
Приборкати ураган. Рівнянин Віктор Бернацький заявляє, що навчився керувати стихією. Дивопристрій, переконує винахідник, допоможе уникнути людських жертв і масштабних руйнувань. До того ж, він недорогий і простий в використанні. Наші журналісти одразу поїхали подивитися на цю дивинку. Він здатен урятувати сотні людських життів. Недорогий і простий у користуванні. Пристрій, що приборкує урагани, винайшов Віктор Бернацький. Науковець 15 разів удосконалював модель і щоразу патентував її. Останній варіант демонструє нам. Каже, пристрій не потребує додаткових джерел енергії і приводиться в дію самим ураганом, зменшуючи одночасно його силу. Гасіння проводиться цим потоком, що виходить з даного пристрою. Ця С-подібні пластини призначені тільки для того, щоб привести в дію пристрій. Основна боротьба йде на виході. В умовах реальної небезпеки пристрої потрібно встановлювати на шляху урагану у шаховому порядку, чергуючи вертикальні та горизонтальні конструкції. Залежно від фронту стихії, їх може знадобитися до кількох сотень. Щоб ураган, пройшовши там відстань з кілометра чи півкілометра, поетапно гасився і вже на виході. Енергія потоку урагану так зменшується, що вона буде безпечною для навколишнього середовища, для людей. Особливих матеріалів для виготовлення установки не потрібно. Це може бути метал або пластик. У розробках винахідника є і стаціонарний, і пересувний варіант винаходу. Якщо є місце на узбережжі, де його постійно тримати, значить його можна поставити. Але десь, може, місця немає, прийдеться дороги займати, тобто готуватись, просто населений пункт до такої от вітрової атаки. І потім їх треба буде забрати. До розробки науковця долучилися колеги і учні. Співавтор пристрою, на той час школяр Борис Левковський, завдяки цій роботі став призером Всеукраїнської наукової олімпіади. Був учасником міжнародної конференції в Нідерландах. Нині винаходом українського дослідника зацікавилися за кордоном і вже надрукували матеріал у журналі експериментальної і теоретичної фізики, що видає бібліотека при Сенаті США. У нас в Україні цікавиться дуже телебачення, будь-які канали. От це дуже приємно. Ну і поки що на цьому все. Український винахідник сподівається, що його пристроєм зацікавляться у країнах, які щороку потерпають від стихії. Неабияким плюсом є і те, що одна така установка коштуватиме близько $1000. Порівняно з людськими життями та мільярдними збитками – це копійки, переконаний науковець. Марина Кондратенко, Василь Онопенко, Тивай. Це все на сьогодні. Дуже дякую вам за увагу. Зустрінемось ввечері у четвер.